Ситуація перша. Учень діделівської Наталії Миколаївни в магазині. Звати 850. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату іпотенузи. Боже, коли ж та геометрія поможе? А така ситуація в нас складається щороку, коли хлопці хочуть привітати дівчат зі святом 8 березня. Дівчата, вийдіть з класу, нам треба дещо обсудити. А чого ти? Я з нею за партою сидів. Я з нею в одному під'їзді живу. Я її люблю. Хлопці, ви ще довго? Чайка дурепа вийшла з класу. Так, я її дарую. Розбираємо. Дівчата, можете заходити. Вероніка, зразу перейдемо до тебе. Ми не думали, що ти так скоро виздоровіш, то вибачай. Отож, вітаємо вас з 8 березня. Випускник нашої школи, влаштувавшись на роботу, перебільшив свої професійні здібності. Добрий день, Дмитро Васильович, звали. Добрий день, Роман, сідай. У вас у резюме написано, що ви вільно володієте англійською мовою. Come on, Barbie, let's go, buddy. У нас захворіє перекладач, тому ви маєте змогу нам допомогти. Прямо зараз, так? Так, прямо зараз. Я готовий. Скажіть нашому іноземному партнеру. Доброго дня, Джон. Hello, Jack. Скільки довгострокових контрактів ви готові з нами заключити? Заключити? А, іменно довгострокових, не жовтих, yellow, так? Да? Ні. How many contracts written with our company? Чому ви мовчить? Та походу розвод якийсь. Який розвод? Давайте трохи спростимо вашу фразу. Давайте. Do you like football? Який футбол? Та зараз кудись вирулим. Скажіть йому, що ми готові піти на будь-які поступки. Можна пару слів словнику? Можна, а на голосі, що саме на будь-які поступки. Ви? Який ви? Як ви з такими знаннями закінчили ІНІАС? У вас тут написано англійський, французький, іспанський. Oh, Spanish, I can't speak Spanish. Ну чого ж ви раніше мовчали? Me, senora. Silicon toro balaturo, silicon stante, bergara vera pum. Ту-ту-ту-ру-ту. Папа американо. Псози. Зараз давайте переглянемо, як діти пишуть контрольні у різних класах. Контрольна робота у 5 класі. Учитель читає журнал. Діти витягують шпаргалки. Діти ховають шпаргалки. Учитель опускає журнал. Контрольна робота в 9 класі. Учитель читає журнал. Діти витягують шпаргалки. Учитель опускає журнал. Учитель робить. Діти ховають шпаргалки. Контрольна робота в 11 класі. Учитель читає журнал. Діти витягують шпаргалки. Учитель опускає журнал. Діти роблять. Учитель читає журнал. А відкриті уроки завжди відрізнялись від звичайних. Так, вельмишановна комісія, проходимо. Добрий день, діти. Рамула. Рома, рано. Беремо ручки, зошити. Константа. Рано, Христя. Записуємо сьогоднішнє число. Рано. Нагадайте мені, будь ласка, яка була минула тема. Неправильно, парабола. Парабола. Пізно, Рома. І, звичайно, всі ми пам'ятаємо наші веселі уроки музики. Яржемський до дошки. Співає. Без усмішки. Чого ти жеш там?
Без усмішки останусь. Собі покажи! Лідія Григорівна, я не можу, вони мені мішають. Діти, на його місці може бути кожен. А тому можна іншу пісню? Можна, Гріш. Кохання перше... Чекай, що? Лідія Григорівна, я не можу, вони мені мішають. Діти, ви всі знаєте, що у нього немає ні слуху, ні голосу. Але він хороший хлопчик. Всім допомагає, тому я йому ставлю 12. Ставлю 4. Вони мені мішали!